Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. І сьогодні в наших гостях Олександр Осипов, начальник управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. У Дніпрі відбудеться благодійний забіг «Миколаївчики Charity Run». Теж про це й говоримо. Вітаю вас. Доброго дня. Ну що, розповідайте, коли, для чого, як і де? Так, у цій неділі відбудеться вже традиційний для Дніпра забіг «Миколаївчиків», якого ще чекають не тільки спортивна спільнота, бігуни, але і діти, які приймають в цьому забігі участь. Цього року, як і попередні роки, громадська організація «Старт Дніпро» спільно з фондом «Мама плюс я» та управлінням спорту організовує цей традиційний забіг, де візьмуть участь від дітей від 6 років, але на забіг 100 метрів можна реєструватися і ще молодше. І до возрасту, який зможе пробігати будь-яку дистанцію. Цього року ми збираємо на благодійні внески, при реєстрації якого йдуть для 4 будинків дитячого сімейного типу. Це суспільно з «Мама плюс я» з фондом. Це дитячі будинки сімейного типу. Це до 10 дітей в кожному будинку, і ми збираємо на різні речі, на гаджети, тому що багато з цих будинків – це переселенці, і ми збираємо для кожного окремого будинку за напрямом, як вони до нас якби обратилися щодо покупки того або іного інвентарю або техніки, яка допомагає дітям онлайн займатися та не пропускати школу. Тому це в цьому році буде збір коштів на цих 4 будинків сімейного типу, і буде ще аукціон на самому забігу «Миколаївчиків». Буде розіграні деякі спортивні речі, або і також буде розіграна книга про тривогу. Я, мабуть, не пам'ятаю, тому що більш «Старт Дніпро» займається цим аукціоном, тому всі виручені кошти, які будуть зібрані на забігу із реєстрації, підуть для цих діточок та на ці будинки. Я так розумію, організовує це громадська організація «Старт Дніпро» спільно з громадська організація «Старт Дніпро». Вона постійно є організатором таких змагань, і вона організовує спільно з фондом, з благодійним фондом «Мама плюс я» та нами, управління спорту, як і завжди попередні роки. Скажіть, будь ласка, щодо форми, щодо вбрань, костюмів? Так, завжди попередні роки це було найяскравіше там форма. Ми навіть, у нас є приз щодо самого яскравого костюму. Форма одежа, мабуть, буде різна, то може бути просто спортивна форма для забігу, а може бути там передягтись в якийсь мультиплікаційний або кіногероїв там з париками, як це були попередні роки. Ну, в цьому році ми не приділяємо уваги на щодо форми, головне – це допомога і благодійність. Зрозуміло. Давайте ще детальніше поговоримо про дистанції цього року. Так, дистанції різні. Дистанції є як і для дорослих, так і для дітей. Це 5-10 кілометрів з 16 років можлива реєстрація. Також для дітей є
1 кілометр, 500 метрів та 100 метрів для дітей. Тому запрошую до реєстрування та допоможемо дітям разом. Скажіть, будь ласка, наскільки символічно цього року так робити такий благодійний забіг, враховуючи війну? Адже люди, ну, засумували, звісно, за святами. Так, вони сумують за святами, але вони ще сумують за спортивними змаганнями, за спортивними стартами. І, до речі, ми, якщо пам'ятаєте, я приходив на ефір і розповідав про наш проєкт «Спортнаступ», де було більше 15 спортивних заходів, і взагалі ми зібрали більше півмільйона гривень на цих заходах. Тому ми збирали для потреб ЗСУ, зараз ми збираємо потреби для дітей, переселенців, які приїхали до Дніпра. Тому це нагальна потреба, і люди до цього відносяться дуже позитивно, і навпаки, вони підтримують такі благодійні заходи. Наскільки важливо є складовою от саме благодійність в таких спортивних змаганнях? Останній рік – це, мабуть, саме найголовніша складова цих змагань, тому я буду пізніше розказувати про наступні наші спортивні заходи, які відбудуться до Нового року. І більшість з них – це будуть благодійні. Батьки спортсменів самостійно збирають для спортсменів, для новорічних яких прикрас, але багато часть коштів, зібраних з благодійних внесків, це йдуть на потреби ЗСУ або на потреби благодійних фондів. Телеканал «Відкритий», Анна Гребенчук, дякую, що нас дивилися, а зараз перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».